день. Добрий день. Рівняйсь. Струнко. На перший, другий розрахуйсь. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший номери 2 кроки вперед. Садовняк Тарас підійде до мене. На сьогоднішньому уроці розминку з вами проведе садовняк Тарас. Прошу спостерігати за його вправами і все правильно виконувати. Робимо упражнення. Раз, два, три, чотири. Раз туди, раз туди, раз туди, раз туди, раз туди, два туди. Два і три,